На стадії півфіналів будь-яких турнірів, як відомо, серед квартету слабких суперників не буває. Втім, сліпий жереб для Магдалинівської БПК «Агро» вибрав, можливо, найсильніший колектив з четвірки, переможця другої групи і минулорічного володаря Кубка України серед аматорів ЛНЗ «Лебедин» з одноіменного селища Шполянського району Черкаської області, який представляє потужний агрохолдинг, що нараховує більше 100 тисяч гектарів землі у декількох областях держави. Гості прибули на звітний поєдинок заздалегідь, змістилися у готелі «Райкардс» Дніпра і напередодні матчу у суботу провели тренування на полі стадіону «Колос-Арена» у Магдалинівці. Чого гріха таїти, господарі, якщо і не побоювалися суперника, то як мінімум налаштовувалися на зустріч надсерйозно. Враховуючи гіркий досвід минулого поєдинку тут проти альянсу з Липової долини Сумської області, у якому вони зазнали поразки 1-3 і змусили добряче похвилюватися своїх уболівальників і керівництво клубу. Зі стартових хвилин наставник ВПК Сергій Соловйов зробив свій вибір на наступних виконавцях: голкіпер Бубенцов, квартет оборонців Олександров, Сидоренко, Єрьомінко, Дігтярьов. Останній замінив на лівому фланзі захисту Мельникова, який пропускав гру через перебір жовтих карток. Опорний хавбек Васильєв, попереду нього Донгаузер, Коломоєць, крайні хавбеки Шмигельський, якому потрібно віддати належне і подякувати за те, що знайшов у собі сили вийти на поле на другий день після того, як поховав батька, який дочасно пішов з життя. Наші співчуття Богдану, його сім'ї і родині. На протилежному боці розташувався Красов на вістрі атаки Соколянський, який того дня святкував день народження. Вже в дебюті зустрічі Шмигельський не зміг належним чином приборкати м'яч у районі кута воротарського майданчика і той, ковзнувши повз ногу, залишив межі майданчика. Потім Богдан на 10-й хвилині смачно, втім вище поперечини, тріснув із-за меж карної зони. Ще за три магдалинівці створили найгостріший момент першого тайму. Олександров почепив у район 11-метрової позначки, звідки Соколянський у боротьбі з опікуном Маківкою кивнув шкіряним. Втім, досвідчений воротар гостей Козаченко видріпав сферу практично з дев'ятки і перевів її на кутовий. Далі, після відрізку, коли події в основному розгорталися без воріт, хвилині на 30-й Соколянський, увірвавши зліва у штрафний майданчик, цілив у ближній кут, проте не влучив. У проміжок часу, що залишався до сигналу на відпочинок, спочатку Шмигельський небезпечно бив зі штрафного, але повз площину білого прямокутника. А перед тим, як відправитись до роздягалень, лебединці організували навалу обабіч володінь господарів. Зрештою, вона ні до чого не призвела, і на перерву команди вирушили за яскравих нулів на табло стадіону. Після відпочинку склади обох колективів змін не зазнали, натомість господарі другу половину зустрічі розпочали надпотужно, і, як з'ясувалося, після саме її дебют виявився вирішальним для всього поєдинку. Спочатку Донгаузер метрів 17 гепнув, змусивши знову злітати у повітря Козаченка, де він кінчиками пальців спрямував шкіряного на кутовий. А потім стався гол. Соколянський поборовся, здається, за безнадійний м'яч, пошив у дурні оборонця і від лицевої лінії відпасував у центр карної зони, звідки Коломойцю дотик покотив сферу у нижній дальній кут. Не встигли гості оговтатися, як змушені були через 3 хвилини вдруге діставати сферу з сітки власних воріт. Сабрін, який замінив Шмигельського, відразу взяв участь у другій атаці. І після того, як захисник відбив м'яч ледве йому не на ногу, він від правої лицевої лінії м'яко почепив сферу на Соколянського, який головою в притул розстріляв володіння лебединців. Гол плюс асист – кращого подарунка самому собі у власний день народження годі і придумати. Браво, Ігор! Важніше, щоб ми виграли. Не важливо, що хто віддавав і забивав. Головне, що команда виграла. Это, я вважаю, ми зробили полшажочка вперед к нашій цілі. Втім, до вищезгаданої ігрем звитяги було ой, як ще далеко. Подібний розвиток подій змусив тренера Лебедина вдатися до низки блискавичних замін і загострення гри у нападі, що в підсумку і сталося. Розпочали канонаду гості з виконання небезпечного, але невлучного штрафного. Далі ВПК «Агро» врятував Бубенцов, який ногами встиг зреагувати на удар з близької відстані практично наодинці Колоса. Після чого лебединці виконали кутовий і навіть забили. Втім, арбітер взяття воріт відмінив цілком справедливо, зафіксувавши порушення правил за атаку на голкіпера. А потім гості вдруге спрямували м'яч у сітку господарів, і знову суддя гол не зарахував через те, що мав місце офсайд. Апогею напруга у поєдинку сягнула за чверть години до закінчення основного часу матчу. Олександров постелився у підкаті на куті воротарського майданчика і відвів загрозу. Потім сфера зверху впала на поперечину площини білого прямокутника магдалинівців після подачі з правого боку.
Ті, у свою чергу, спромоглися на кивок у падінні головою Шарка, який ні до чого не призвів. Заключні хвилини, серед яких і 4 компенсовані, виявилися хвилюючими для ВПК і його прихильників. Причому до такого призвели самі підопічні Сергія Соловйова, які у простих ситуаціях ускладнювали становище, втрачали м'яч і давали шанси гостям до загострення. На щастя, все обійшлося. Магдалинівці відсвяткували цілком заслужену перемогу, проте поки що в окремо взятому матчі. Але всьому свій час. Наразі насолоджуємося нинішнім здобутком нашої команди. Я хочу поздравити, в першу чергу, болельщиків Магдалинівки, які сьогодні прийшли за нас поболіти. Это победа для них в первую очередь. И, наверное, этими играми мы завершаем свои выступления на этом стадионе как аматоры. Наверное, следующие игры уже будут в ранге профессионалов. Поэтому я их приглашаю на футбол, чтобы они нас также горячо поддерживали, переживали за нас, а мы постараемся их не подвести. Что касается игры, первый тайм выиграли 2-0, наверное, второй тайм состоится в Лебедине. Повторюсь, играли с хорошей командой, с серьезной командой. Ребята сегодня выполнили установку на игру. Да, были моменты, могли распорядиться лучше и больше забить, но могли и пропустить. Поэтому я считаю сегодня счет по игре. Я искренне рад за эту победу. На самом деле это большая победа. Победа, на самом деле, аматоров, аматоров футбола. Команда ВПК «Агра» на стадионе, в котором мы находимся, это Магдалиновский район, Магдалиновка, сделала чудеса. Мы в самом начале игры вот, на самом деле переживали. Ну, это было такое действие. Мы не могли сидеть, мы простояли 2 тайма на ногах. Это было супер. Мы думали, конечно, там 1-0, но 2-0 и почти 3-0 – это было супер. Эмоции, конечно, набрались намного-много вперед. Огромное спасибо руководству команды и самой команде. Она сделала чудеса. На самом деле это был уровень уже не аматорского футбола, а с моей точки зрения намного выше. Поэтому хочу пожелать команде еще дальше побед и развития. Я думаю, скоро мы увидим первую лигу и чемпиона ВПК «Агра». Поздравляю!